8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Ще двох поранено. Сьогодні окупанти завдали удару по околицях Мар'їнки. Били з важких мінометів 120-го калібру. Мінометні обстріли зафіксовані в районі Павлополя та Гнутового на півдні Донеччини. Внаслідок цих атак жоден боєць не постраждав. Загалом за добу зафіксовано 11 ворожих обстрілів. Звільнити українських моряків закликав Росію держсекретар США Майк Помпео. Про це він заявив під час зустрічі з російським колегою Лавровим у Сочі. У Вашингтоні сподіваються, що Москва домовиться з новою владою в Україні. Також Помпео застеріг Росію від втручання в наступні американські вибори. Крім того, обговорили ситуацію в Сирії та Венесуелі. Я закликаю Росію встановити контакт з новим президентом України і зробити перший крок для того, щоб знайти вихід з нинішньої ситуації. Ми закликаємо звільнити членів екіпажу українських суден, захоплених у Керченській протоці торік. Ми також обговорили, як можна домогтися припинення вогню на Донбасі. Особистий юрист президента США Руді Джуліані наполягає на тому, щоб українські силовики розслідували спроби окремих українських політиків створити компромат на Трампа і в такий спосіб зашкодити йому і сприяти перемозі Клінтон. Про це Джуліані розповів в ексклюзивному інтерв'ю спецкору. Подробиць. При цьому юрист наголосив, посол США в Україні Марія Йованович теж не була осторонь. Приблизно рік тому один конгресмен розповів, що Марія Іванович запевняє українських чиновників, нібито на президента Трампа чекає імпічмент. Але це брехня. Президента визнали повністю невинним. Зараз настав час розслідувати дії демократів, як вони все це створили. І вона була, як то кажуть, по той бік. Повну версію інтерв'ю нашого спецкора з особистим юристом Дональда Трампа Руді Джуліані дивіться сьогодні у подробицях о 20. Місто Ватутіне на Черкащині на межі бунту. Через рішення місцевих депутатів закрити хірургічне відділення міської лікарні. Посадовці кажуть, державного фінансування на потреби закладу не вистачає. Та місцева громада проти, адже повноцінна лікарня – єдина у місті. Станіслав Кухарчук розкаже докладніше. У хірургічному відділенні Ватутінської лікарні зранку велелюдно. Пані Ірину привезли з забоєм після падіння, але виявився перелом. Пацієнтці зробили рентген, наклали гіпс і відпустили додому. Жінка каже, добре, що лікарня під боком, адже найближча у Звенигородці за 15 кілометрів. Ну як добратися? Тут і зараз усе треба взяти якесь таксі додому, а Звенигородки як? На автобусі. Таксі дорогу туди, автобусом як доїхати. Заради економії кілька років тому тут провели оптимізацію. І тепер відділення об'єднує дитячу хірургію, гінекологію, неврологію та реанімацію. Але на цьому місцеві чиновники не зупинились. І нещодавно депутати проголосували за закриття хірургії. А по суті, 5 відділень. У нас всього тут 5 спеціалістів працює на 3 ставки. Стоїть питання про закриття, розумієте? Ініціатор такого рішення – міський голова Ватутіного. А причина – замало грошей. Вже зараз, каже мер, на зарплатню медперсоналу бракує 4,5 мільйонів гривень. Взагалі-то 81,5 одиниця. Скоротиться, так. Ну то вакантні місця, а то вже вільні. Пенсіонери, вони теж підуть. І 20 таких, які пройдуть перекваліфікацію. Рішення депутатів викликало в місті справжній бунт. Аби заспокоїти людей, міський голова скликав позачергову сесію. Та вгамувати пристрасті це не допомогло. Головний лікар закладу по іншу сторону барикад. З трибуни теж доповідає про брак фінансування, необхідність скоротити ліжка в інтенсивній терапії та водночас пропонує відкрити відділення паліативної допомоги. І що цікаво, кошти на ремонт приміщення в мерії пообіцяли знайти. Підготувати та винести ради проект рішення про створення відділення паліативної допомоги при Києво-Святошинській міській лікарні. Цей проект депутати не підтримують, ба більше, скасовують своє ж рішення про скорочення хірургічного відділення. Але у мерії від своїх планів відмовитися не збираються. І найближчим часом анонсують закриття відділення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Синоптики оголосили штормове попередження. Сьогодні дощі з грозами прогнозують на Київщині, а в найближчі 2 доби негода вируватиме в західних, північних, Вінницькій і Черкаській областях.
На правобережжі в п'ятницю пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозами. Нарешті території без опадів. Температура вночі до плюс 16 градусів, день до 26 тепла. Дистанційне зондування землі, новітній камуфляж та роботи-сапери. У Києві науковці представили інноваційні оборонні розробки. За якими технологіями майбутнє? Дізнавалася Катерина Сривкова. Конкурс проєктів оборонних технологій в Україні перший. Метою цього конкурсу є створення платформи, яка б поєднала запити усіх оборонних підприємств України, найбільш актуальні, і можливості науково-інженерних шкіл. Тут свої розробки представляють фіналісти. Усього 43 проекти, відібрані провідними фахівцями оборонної сфери. Ми зараз багато чуємо про замінування. Так хто туди піде? Не треба туди посилати саперів, треба туди послати наших роботів. Над цим проектом науковці працювали понад 10 років. Робот універсальний. Із різних блоків можна швидко зібрати машину для конкретного завдання. Розробники кажуть, пристрій може знешкоджувати небезпечні предмети і при цьому не наражати на ризик тих, хто ним керує. Адже він оснащений штучним інтелектом і новітніми системами навігації. Він може рухатись на колесах і може рухатися так, по сходинкам. Він може долати ями, перешкоди і так далі. Ми проводили його випробування на протитанкових мінах і одержали позитивний результат. Ще одна команда пропонує модель першої української системи дистанційного зондування землі. Це космічний супутник, який буде здатний робити знімки із точністю до 1 метра. За словами авторів, він може стати незамінним для охорони державних кордонів. До 30 розробок, які вже не просто на папері, а вже літають в космосі, будуть задіяні в даному проєкті. Застосування нових матеріалів дозволяє знизити вагу даного апарату до 30%. А враховуючи, яка вартість запуску, то це відповідна економія грошей. А розробники нового покоління квадрокоптерів вже підписали угоду із виробником. Наше ноу-хау закладено в ті алгоритми, в те власне програмне забезпечення, яке використовується в системі навігаційній, в системі керування. Він має можливість використовувати різного типу адаптивні алгоритми. Презентація проєктів фіналістів триватиме 2 дні. Найкращих обирають виробники і одразу підписують договір на виготовлення прототипу або впровадження розробки у виробництво. Катерина Сирокова, Максим Чебелін, новини, телеканал Інтер. Нові деталі загадкових убивств у Німеччині. За версією слідчих, сталося масове самогубство. У суботу в одному з готелів міста Пасау виявили 3 тіла, пронизані стрілами. Поруч арбалети. Жодних слідів сторонніх осіб чи ознак боротьби поліцейські не помітили. Зате виявили 2 заповіти, тож припускають, одна з жінок спершу застрелила 2 інших людей, а потім коротила віку собі. Також з'ясувалося, що всі вони цікавилися середньовічною зброєю та лицарськими турнірами. Від арбалетних стріл загинули ще 2 жінок, тіла яких знайшли у понеділок у Нижній Саксонії. Причину їхніх смертей ще з'ясовують. Єдине, що ми знаємо напевне, це те, що одна із загиблих у готелі – партнерка жінки, тіло якої знайшли у її будинку у Нижній Саксонії. Ми отримали попередні результати розтину, і в них немає ознак того, що між 3 загиблими була бійка чи боротьба. На Балканах потоп. Через потужні зливи залило центральну Хорватію і сусідню Боснію. Під водою опинилися 100 домогосподарств. Спричинені грязними опадами зсуви пошкодили інфраструктуру. Повідомлень про жертви чи постраждалих не надходило, але в хорватському місті Слуні рятувальники евакуювали з аварійного будинку 8 туристів. Прийняти удар стихії готується і Сербія. За прогнозами синоптиків, під пік водопілля мав припасти на сьогоднішню ніч. Утім, дощі не вщухатимуть в регіоні аж до п'ятниці. З Польщі за лічені секунди у Польщі зруйнували вежу для охолодження на електростанції міста Бензин. Щоб знести 90-метрову бетонну споруду, знадобилося 200 кілограмів вибухівки та місяць підготовки. Зводили будівлю ще в 60-х роках минулого століття. Нині вирішили демонтувати, бо вона не відповідає екологічним вимогам.
Житель Техасу здійснив найглибше занурення в Маріанську западину. Глибоководна експедиція відбувалася у кілька етапів. Її мета – виявити нових жителів підводних глибин. Проте науковці замість знайти та вивчити морську флору і фауну натрапили на пластикове сміття. Воно лежить на дні вже багато років. Зрештою, вченим усе ж вдалося відкрити нові види ракоподібних. Вони планують підняти кілька особин на поверхню і дослідити вміст мікропластику в їхньому організмі. Найбільший ярмарок вина стартував у французькому місті Бордо. Близько сотні виробників з 30 країн представлять свої новинки. Відвідати торг має змогу кожен охочий. Усі напої можна скуштувати і придбати. А також на унікальних лекціях відвідувачам розкажуть, як кліматичні зміни позначилися на смакових якостях виноградного трунку. Свято вина триватиме до 16 травня. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.